Вітаю! В ефірі телеканалу «Алекс» новини спорту. В студії працює Анна Солошенко. У Токіо завершився чемпіонат світу з дзюдо, де у складі України виступали троє представниць Запорізької області. За результатами змагань наша збірна посіла 7-ме місце серед 149 країн світу. У ваговій категорії понад 78 кілограмів провела два поєдинки Галина Тарасова, в активі якої одна перемога та одна поразка. Після стартових зустрічей завершили виступ на світовій першості Марина Черняк та Марія Скора. Тріумфували на домашньому чемпіонаті світу японці. Друге місце посіла збірна Франції. Бронзу вибороли португальці. І до інших не менш цікавих новин спорту. Ганбольний клуб «Мотор» гучно дебютував у Сегалізі. У Словаччині український чемпіон завдав поразки лідеру місцевого ганболу – ганбольному клубу «Татран» з Прешова. Словацький клуб є 15-кратним чемпіоном своєї країни, причому 13 останніх чемпіонатів з 2007 року незмінно залишався з ганболістами з Прешова. Український клуб зумів набрати очки в дебютному поєдинку нового для себе турніру. «Мотор» виграв перший тайм, але потім господарі не лише не здогнали, встановив паритет у рахунку – 11-12 підсумок першого тайму. У заключні 30 хвилинці господарі почали активний пресинг – 17-14, 20-17. Ганболісти «Татранов» почали відриватися. І здавалося, що шансів проломити хід зустрічі все менше. За рахунку 21-24 надій залишалося менше, але гості проявили характер. На 25-й хвилині Айдена Смолшинська примножив успіх запорізьків, а слідом і Ігор Сорока зменшив різницю до одного влучного китка. Вже за півтори хвилини до кінця запорізьці зрівнюють рахунок. Втім, мирову підопічні Миколи Степанця із «Татраном» так і не розписали. Буквально на останніх секундах вирвали перемогу за рахунку 25-24. Автором феноменального голу став Ігор Сорока, який закинув м'яча з фактично безнадійного становища. Серед героїв зустрічі також Максим Бабічев та Едуард Кравченко, що відзначилися в воротах «Татрану» по 4 рази. Хочу перше сказати спасибо, що пригласили нас на цей турнір. Замечательний. Ми перший раз участвуємо тут. Емоцій багато. Дякую, що прийшли підтримати і нас, нашу команду, команду «Татрана». Ребята хорошо боролись. Ми перший раз граємо з цією командою, не знали, що вони будуть виконувати, як. Ми боролись до кінця і, як бачите, в кінці вийшло, що ми виграли. Свій наступний матч семиразовий чемпіон України проведе вже в рідному плаці спорту «Юність». 7 вересня «Мотор» перейматиме в рамках «Сега Ліги» один з найсильніших клубів Європи – ганбольний клуб «Вардар». Початок гри о 17:15. Свою перемогу на міській першості з боксу Нікіта Вагін присвятив своєму тренеру, майстру спорту СРСР Олександру Євгенійовичу Лютову, день народження якого співпало зі змаганнями. Спортсмен зізнається, що підтримка наставника неабияк допомагає йому під час поєдинку і стимулює до того, аби досягати ще більших висот. Вот это показатель отличного тренера, который переживает за своего подопечного, который все время хочет быть, чтобы он был лучше, прогрессировал и так далее. Если это нормальный тренер, он так должен себя вести. У першому, як виявилося, фінальному поєдинку дворазовий чемпіон Запорізької області та турніру найсильніших, що минулого року проходив у Харкові, Нікіта Вагін майстерськи розібрався зі своїм суперником. Сергієм Бугаєвим, що представляє фізкультурно-спортивне товариство «Динамо», боксер непогано знайомий. Я с ним боксировал на турнире на призы Сосуновского в Балабино, перед летом был. Я у него выиграл тогда, на этот раз я считаю, что бой был более уверенный. То есть не зря работал все лето, считаю, то, что данный бой будет на пользу. Опять же, есть еще ошибки, над которыми будем работать, чтобы показать себя еще лучше на следующих соревнованиях, на чемпионате области, на чемпионате Украины. Особо не удивил, честно говоря, я думал, то, что он подрастет все-таки. С того момента прошло 3-4 месяца, и я думал, что он будет получше. Но парень, если будет заниматься, у него все будет хорошо, будет очень хорошим боксером. Якщо ти чемпіон, це ще не означає, що можна спокійно спочивати на лаврах. І Нікіта також знає, над чим йому треба попрацювати. Більше над роботою ног і більше над обманними рухами перед атакою і після атаки, щоб бувало підходив прямо лінійно, іноді пропускав. А так, в принципі, роботу передньою рукою теж потрібно підтягнути. Так, це все справляємо, тому немає нічого складного, будемо працювати ще більше. Участь у відкритому чемпіонаті міста взяли практично усі спортивні клуби Запоріжжя, де популяризується бокс. Єдине, що з області приїхали лише представники «Енергодару». Змагалися за місця на п'єдесталі 30 боксерів 2004 та 2005 років народження. Втім, така невисока явка боксерів має своє пояснення.
Через неделю будет по этому же возрасту, тут же, только уже первенство области. Поэтому некоторые берегут силы и не хотят показывать, на что они способны сейчас. А через неделю как бы уже будут представлены все города, маленькие села, приедут на первенство области. Тут есть, тут принимают участие чемпионы Украины среди общества «Динамо». И тут много уже, там 3-4 человека КМСника в этом возрасте, хотя они довольно-таки юные, но уже по бою 50-60. Не, есть и чемпионы Украины, по юношам есть. Я смотрю, здесь, в принципе, приехали хорошие ребята все. Тут и те ребята, которые вот на матчевой встрече боксировали, там Нехорошев, Гусев, там, ну, то есть ребята, те, которые представили достойную область на матчевой международной встрече в Кириловке, здесь 3 человека боксировали. Сьогодні заплановані фінали, а вже найближчим часом на боксерів цієї вікової категорії чекає чемпіонат області. Запорізький стрибун у воду Максим Долгов завершив професійну кар'єру. Заслужений майстер спорту України, учасник Олімпійських ігор, фіналіст чемпіонату світу, тріумфатор континентальної першості та багатьох престижних турнірів, лідер національної збірної повідомив, що більше не має мотивації продовжувати займатися спортом професійно. Натомість отримані навички Максим використовує, працюючи акробатом у водному цирку в Китаї. Нагадаємо, що у професійному спорті Максим Долгов спеціалізувався на індивідуальних та синхронних стрибках з вишки 10 метрів. А останньою відзнакою спортсмена стало золото Кубка України 2018 року. І це були останні новини спортивного четверга. Дякую, що були з нами і до зустрічі. Партнер нашої спортивної редакції – страхова компанія «Уран та Січ». Ми працюємо для вас.